Ми маємо тільки вигравати. Регбі – це така наступальна гра. Тут не можна катати м'яч і якось там зіграти в нічию. Тут всі команди грають тільки на перемогу. Якщо ми виграємо, йдемо далі, і граємо з командою «Соків» вже за вихід в плей-офф, а там далі за медалі. В цьому році перед командою стоїть конкретне завдання. Ми хочемо в цьому році зробити крок вперед і стати, війти в фінал чемпіонату України.